Хотів представити новий проєкт, який існує в середовищі музикантів «Екоклубу». Це є такий чарівний дует молодих людей Володимира Бедзіна, віолончеліста, і співачки Христини Соловій. Прошу привітати. Мам, солодку
життя красотою. Зараз трошки веселіше буде. Гей, крочком, коні, крочком. Гей, крочком, коні, крочком, гей, крочком, коні, крочком, горіти макалочко. Гей, чекають паріці, чекають паріці під нашим облачком. Hey, boy, I'm so glad.